У цій ситуації можемо лише привітати наміри та зусилля США та Росії НАТО та Росії знизити рівень напруги та вирішити усі спірні запитання за столом перемовин. Що стосується частини України в цих перемовинах, у нас є довіра до наших партнерів і до їхніх слів про те, що жодного рішення щодо долі України за нашою спиною ухвалювати не будуть. Ми на постійному зв'язку з адміністрацією президента США Джо Байдена. Причому цей зв'язок підтримуємо на усіх рівнях. Також перед Радою НАТО Росія відбулася комісія НАТО Україна, де була присутня наша делегація, яка мала змогу надати свої аргументи, свої застереження і у відповідь почути підтримку, до речі, абсолютно усіх 30 членів альянсу. Україна так само якнайшвидше зацікавлена вирішити конфлікт на Донбасі. Причому мирним шляхом ми готові шукати рішення абсолютно в усіх форматах. І в нових, і у реанімованих старих, так наприклад, Володимир Зеленський, президент України, вчора повідомив радникам лідерів Нормандської четвірки, що Україна неухильно дотримується рішень паризького саміту 2019 року, та готова. До організації нової зустрічі потребу в такій зустрічі з їхніх слів бачить і Франція і Німеччина. Тож разом очікуємо, що і Росія, по-перше, почне виконувати рішення Паризького саміту 2019 року. А по-друге, все ж таки доєднається до підготовки нової зустрічі лідерів на найвищому рівні.